У всіх дитмайданчики будують, а у нас забирають, стверджують мешканці так званої Нагорки у Дніпрі. На сайті міськради вони побачили проєкт, за яким територію поблизу їхніх будинків нібито мають продати під забудову. А там спортивний майданчик та гойдалки. Люди проти, аби у них забирали єдине місце відпочинку, тож готові його боронити. Більше знає наша Галина Гусак. Не забирайте у нас площадку. В этом дворе я провела все свое детство, и мне очень бы не хотелось, чтобы этот двор нагло от нас отобрали. Мы повесили этот баннер для того, чтобы нас увидели, услышали. Мы очень много, получается, написали писем, вплоть до президента, обращения к депутатам, ко всем. Так и старі, и малі просять, аби у них не забирали дитячий та спортивний майданчик. Біля баннера записують звернення, викладають відео у соцмережу і тегують мера Бориса Філатова. На Чернишевського поблизу будинку 15 – це єдине місце, куди сходиться вся околиця, кажуть місцеві. Пригадують, як садили тут дерева та створювали затишний куточок. Тут виросли мої діти, наші мужчини, коли вже і построїли цей дом, заливали каток тут, наші діти тут росли. І мені горько і больно, що зараз посягають на те, що створювалося нашими руками, нашими усиллями. Здесь уже растут мои внуки. Ілля Адаменко тут гуляє щодня, тож вирішив записати своє відеозвернення до міської влади. Просить не чіпати його улюблене подвір'я. У мене є молодший брат і сестра, і ми постійно вечором беремо м'ячі, приходимо сюди, граємо в волейбол, баскетбол і різні ігри, займаємося тут спортом. Навіщо цю територію продавати на аукціоні і що робитимуть із народним супротивом, ми хотіли з'ясувати у представників міської ради. Втім, коментувати це там відмовилися. А пізніше із сайту зник і проєкт, який так налякав мешканців Нагорки. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».